Ялинкові прикраси завжди відтворювали події часу. Першу скляну іграшку зробили у Тюрингії у 16 столітті. Ялинку прикрашали усім, що було під рукою – яблуками, горішками і навіть картоплею. А ось якими ялинкові прикраси були у Радянському Союзі, чому святкування Нового року взагалі скасували і з яких причин повернули, спробуємо розібратися далі. У нас є ялинка та коробка з прикрасами. Саме вони допоможуть нам розібратися, які ж були тенденції прикрашання та святкування у різні роки аж до його розпаду. Отож, починаємо! Це саме той період, коли святкувати Новий рік забороняють. У новоспеченій післяреволюційній країні ведеться антирелігійна та антикапіталістична кампанія. Він вважався ідеологічно невірним для комуністичного уряду, а навіть тоді не комуністичного, ще більшовицького уряду, тому що він, по-перше, був буржуазним, а по-друге, це було релігійне свято, так, і Різдво, і Новий рік, і вони були просто відмінені і по факту заборонені. Ну, Рождество, безусловно, воно присутствувало. Просто річ йде о тому, що якусь, так сказати, вот, торжественності, да, вот, сімейних зборів, цього не було. Звідусіль лунають лозунги у стилі «Не рубили сабі з толку, будіть день угрюм і сер, якщо ти пішов на йолку, значить ти не піонер». Звичка святкувати Новий рік нікуди не поділась, тому радянська влада повертає усі атрибути свята. Але, як і все інше, робить це у своєму стилі. Радянська снігурка, Дід Мороз та ялинка замість Святого Миколая. Офіційно Новий рік з'явився у другій половині 30-х років, коли зрозуміло, що цю традицію не можна викорінити загалом. Не боротьбою з релігією, не боротьбою з так званими ворожими класами, які знищувалися в Радянському Союзі, що це масове народне свято. Радянське свято і радянські правила активно поширюють листівки з рекомендаціями, як правильно прикрашати ялинку. Книжки друкують у наркоматі просвіти та розповсюджують культурними установами. І це була саме дитяча ялинка, так, і дитячі ялинки як свято, куди запрошували дітей зі школ, на підприємствах, у профсоюзах, де з дітьми водили хоровод, перед дітьми виступали тогочасні аніматори, Дід Мороз і Снігуренька. Ще досі жодної прикраси на нашій ялинці з одної простої причини. Тоді виробництво іграшок не було масовим і мало що збереглося до нашого часу. Нам, наприклад, не вдалося знайти кульки із зображенням Леніна або Сталіна. Ялинкові прикраси робили навіть полонені ГУЛАГу. Ми пам'ятаємо, що таке 30-ті роки. Це Голодомор, це репресії 37-38 року. Загалом було не до свят. І популярності набирають іграшки з вати. Во-первых, ватные у нас были игрушечки, из бусинок были игрушечки. Я отлично помню боярин и боярыня стеклянные, но они были не такие дорогие. А після війни ялинку прикрашають усім, що стосується теми війни. Мілітарна тема, вона домінувала у Радянському Союзі, тому що вона була ідеологічною, державною і, в принципі, вона задавала тон. І ось наш перший герой – червоноармієць із зіркою у лобі. Навіть я ще пам'ятаю – солдатики, важкі танки металеві. Війна потроху забувається, тепер правила святкування диктують новорічні стрічки. Канонічним стає фільм «Карнавальна ніч», а головний саундтрек надихає на створення скляного годинника, який завмер за 5 хвилин до Нового року. Это был целый каскад различных елок, от домашней елки до, допустим, какой-то вот частной елки, городской елки. Шишки вот, разноцветные, это были самовар, очень красивое тонкое стекло, вот, и очень-очень тонкие это шары. Я такий спогад, навіть, мабуть, зараз ще він відзивається. Я коли бачу кульки новорічні, мені хочеться їх купити, тому що от, ну, в моєму радянському дитинстві кульок якось не дуже було. У 61-му році Гагарін летить у космос і космічну тематику запускає у всі сфери життя. Напередодні 62-го Нового року ялинки обов'язково прикрашали космонавтом.
інколи дуже умовним. Ми розуміємо, який тоді був це дійсно культурний і прорив, і як він вплинув культурно загалом. Є еталонний герой, є еталонна героїчна тема. Закрите місто Дніпро, місто ракетобудівників, то так само ця тема, саме новорічна, вона з домінуючої життя, вона переросла і у іграшках. До святкової ялинки додається ще й привітання генсека. Уперше в історії Радянського Союзу із прийдешнім 1971-м вітає Леонід Брежнєв. Дорогі соотечественники, дорогі товариші і друзі, з Новим годом, з новим щастям, дорогі товариші! Ідеологія навряд чи вона повністю покинула цей напрям, тому що вона дуже рано в ньому приймала участь. Але це свято, воно стає менш таким ідеологізованим, тобто радянська самовлада його менше використовує для ідеологізації. Побутова тематика потроху витісняє ідеологічну, переважає ще й сільськогосподарська. Тепер головною на ялинці є не червона зірка, яку вішали на горі, а цариця всіх полів – кукурудза. Іграшки стають цілком стандартні, а успіхи на ниві ще краще. Ялинка перетворюється на продовольчу мрію. На неї вішають усе те, що не могли мати на святковому столі. Банан в радянському житті, якого не існувало, але хтось колись його бачив, його хтось комусь подарував, хтось привіз там звідкись, так як і запах мандарин, так? Це стало таким загалом елементом аури. Не факт, що воно було, ананаси, банани і кукурудза. На нашій ялинці, пам'ятаю, у бабусі, у батьків, ми завжди прикрашали дві окремі ялинки, то вони були прикрашені якимись там героями з дитячих казок або з мультиків. Я пам'ятаю, там був лоскунчик, якісь горішки, білочки, зайчики. Ну і 90-ті роки приносять нові віяння. Тепер ялинку можна прикрашати чим завгодно, хоч космонавтами, хоч китайським шир-уживом. А можна взагалі її не ставити, а замінити на щось інше. Прийшли іноземні традиції на цьому культурному вакуумі. Так, саме поява Санта-Клауса, поява американського кінематографічного продукту. Ось так виглядає наша радянська стилізована ялинка. І ви тільки уявіть, скільки непозбувної бентеги та перипетій історії вона на собі несе. Як прикрасити свою ялинку, ви можете вигадати самі. Друзі, усіх з прийдешніми святами і до зустрічі на 9-му вже в 2019-му.